Пленарне засідання розпочалося із блокування трибуни обласної ради. Найчисельніша фракція у місцевому парламенті, партія «За конкретні справи», висунула вимогу про зняття з порядку денного питання про обрання заступників голови ради. При цьому однодумці Олександра Гереги звинуватили інших колег-депутатів у нечесній політичній грі. Сповідуючи демократичні принципи, ми не беремо участі у закулісних іграх, які спостерігаємо на сьогоднішній день при обранні заступників голови обласної ради. Засуджуємо спроби підкилимного розподілу цих важливих для громадян Хмельниччини посад. Наступні півтори години лідери партійних фракцій разом з головою ради консультувалися і прийшли до висновку, доленосні кадрові питання розглядати необхідно. Я не буду повторювати ті дискусії, які в нас були між керівниками фракцій, але ми виносимо питання в сесійну залу, тобто і приймаємо рішення тут, в сесійній залі. До наступної перерви у 15 хвилин, яку за регламентом взяла фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», обранці краю встигли почути про створення в Раді трьох депутатських груп. І ось нарешті суперечки вщухли. Четверте і п'яте питання порядку денного визначені. Про обрання першого заступника і заступника голови обласної ради. Наступну перерву у роботі оголосили на вимогу членів аграрної партії, які пішли радитися одразу після зняття з розгляду питань про надання дозволів на користування надрами підприємцю Альоні Гуменюк та товариству «Мрія Плюс». Зрештою, порядок денний таки вдалося сформувати. За 50, рішення прийнято, питання знято. Доки ради розглядали три депутатських запити, які, до речі, були підтримані, із зали без попередження вийшли всі представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а потім саме вони наполягли на черговій перерві. Її влаштували перед самісіньким розглядом питання про обрання першого заступника голови. Великі пафосні промови говорити тут недоречно, доречно говорити те, що нам сьогодні треба ставати в один ряд, не боятися брати на себе відповідальність і в цей складний час робити все можливе, щоб держава і наша область, як її частина невід'ємна, відбулися, а не те, що, чого хочуть наші вороги. У таємному голосуванні взяли участь лише 61 депутат із 84. Фракція партії «За конкретні справи» в повному складі відмовилася від виборів заступника голови обласної ради. У результаті Олександру Драгану не вистачило голосів. На підставі підрахунку голосів з виборів першого заступника голови Хмельницької обласної ради від 17 лютого лічильна комісія встановила, взяли участь у голосуванні 61, кандидат на посаду першого заступника голови Хмельницької обласної ради Драган Олександр Васильович, фракція «Об'єднання "Самопоміч", одержав 37 голосів, проти 20, недійсних бюлетнів 4. Таким чином вважати необраним. Після невдалого голосування за кандидатуру першого заступника голови обласної ради депутати зняли з порядку денного і питання обрання заступника очільника депутатського корпусу. Політичні амбіції все-таки перешкодили їм дійти згоди у кадрових призначеннях. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.